Евродепутаты раскритиковали указ президента США Трампа об ограничении въезда для граждан ряда мусульманских стран. Верховный представитель ЕС по внешней политике Федерико Могерини заявила, самое жестокое то, что Дональд Трамп утвердил указ 27 января, в день памяти жертв Холокоста. Держдепартамент США роз'яснив учора, що заборона не стосується громадян ЄС, навіть якщо вони мають подвійне громадянство в одній із 7 країн, про яких йдеться в указі. Ми вітаємо це уточнення, але я хочу чітко заявити, що це не змінює нашу загальну оцінку рішення президента. Є автократ Путін, який хоче кинути виклик Європі. Є президент Трамп, який має популістські націоналістичні погляди і хоче розвалити ЄС. Є загроза того, що ми називаємо ісламістами на півдні. Є купа людей, які хочуть зруйнувати Євросоюз зсередини. Ми у ЄС можемо зробити одну річ – об'єднатися, щоб дати відсіч. Тысячи американцев пикетируют аэропорты. Дональд Трамп в конце января подписал указ, который на 90 дней запрещает иммиграцию в США для граждан Ирака, Сирии, Ирана, Судана, Ливии, Сомали и Йемена.